У майстерності вправлятися з футбольним м'ячем змагалася чоловік-кіт на щорічному конкурсі в Нігерії. Серед учасників були як професійні футболісти, так і новачки. Головне у конкурсі – сподобатися глядачам. Суддівська комісія зазвичай виносить вердикт за інтенсивністю оплесків. Переможця чекає грошовий приз – 1 мільйон нігерійських найр. Це трохи більше 3 тисяч доларів.